овнів цей день буде несприятливим для спілкування з партнерами та навчання. Засмучення в особистому житті, розчарування в партнерах або обмани недоброзичливців зіпсують настрій або негативно позначаться на самопочутті. Телець. Зверніть увагу на якість харчування. Зірки рекомендують стежити за своєю дієтою. День сприятливий для фізичних навантажень, активного відпочинку та водних процедур. Поєднання планет несприятливо для занять в сфері бізнесу. Близнюки. День пов'язаний з мінливістю настрою та ілюзіями. Зірки застерігають від несподіваної перешкоди в роботі. Вам доведеться показати все, на що ви здатні, щоб з честю вийти із ситуації. Використовуйте сприятливий момент для обмірковування справ, відкладених в довгий ящик. Рак. Вас чекають сьогодні нові цікаві знайомства. Не виключено, що з ділових вони переростуть в дружні. В цей день потрібно бути ближче до природи. Якщо у вас є дачна або присадибна ділянка, присвятіть весь день її благоустрою. Лев. Емоційна нестабільність та різкість і легковажне ставлення до можливих втрат може не тільки негативно позначитися на результатах роботи, але й при несприятливих умовах стати причиною серйозного конфлікту з керівництвом. Несприятливе спілкування з партнерами навчання та сімейні відносини. Діва. Цей день благополучний в особистому житті, але вам доведеться докласти максимум зусиль, щоб з честю виходити з різноманітних ситуацій. І постарайтеся проаналізувати всі свої недоліки. Терези. Сприятливий день для фізичних навантажень. Ваш мінливий внутрішній світ може зажадати сьогодні нетрадиційного оточення або нових відчуттів. Проте зірки застерігають від випадкових знайомств. Чужий вплив може мати негативні наслідки на ваше особисте життя. Не опускайте сьогодні можливості провести день з дітьми. Скорпіон. Вас чекають сьогодні нові знайомства, а також дуже цікаві ділові відносини, отож будьте уважні саме в сфері роботи. Стрілець. День перетворення космічних енергій, одержання таємних знань та морального очищення. Виключіть сьогодні всяку агресію, проявіть характерні для вас душевну щедрість та моральну чистоту. Сни напередодні можуть бути віщими. Проведіть день в колі сім'ї або з близькими друзями. Козиріг. Зірки застерігають від несподіваних проблем в особистому житті. Постарайтеся критично поставитися до своїх недоліків. У вас прекрасна інтуїція, яка допоможе знайти вихід із самої заплутаної ситуації. Водолій. Напружений день. Деяка необхідність активної участі в багатьох справах може вивести вас з душевної рівноваги. Відпочинок в суспільстві дітей, цікава бесіда з давніми приятелями стануть найкращими ліками від втоми. А ще необхідна стриманість в словах. Риби. День відновлення втрачених зв'язків, набуття спокою та миру. Не опускайте сьогодні можливості завести масу нових цікавих знайомств. Сьогодні вам належить показати всі свої здібності та проявити творчий підхід до справи. Це був астрологічний гороскоп. Гарного та вдалого вам дня!